Взяти закинуте бомбосховище і перетворити його на підземні теплиці. Цю ідею втілив житель Лондона. Каже, вирощувати овочі під землею в 100 крат вигідніше, ніж на ній. І врожай підземної ферми вже користується неабияким попитом серед жителів британської столиці. Це південь Лондона, глибина 33 метри. Зовсім не те місце, де очікуєш побачити ферму. Але 2 роки тому в цьому бомбосховищі вперше розквітли брокколі та коріандр. Ґрунт і сонце рослинам замінюють світлодіоди та субстрати з гравію, керамзиту і тирси, насичений поживними речовинами. Ми зараз у так званому контрольованому сільськогосподарському середовищі. Власники підземних ділянок мають змогу більше впливати на процес. Приміром, я самостійно встановлюю рівень вологості та температуру в приміщенні. І не залежу від того, що відбувається зовні. Звісно, головна проблема – це отримати всі дозволи на таку ділянку. У Лондоні це досить складно. Електрику для підземної ферми виробляють альтернативні джерела енергії. Світлодіодні лампи вмикаються вночі, коли в Лондоні найнижчий тариф на споживання енергії. Власник ферми Стівен Дрінг має своїх клієнтів. Його овочі і зелень закуповує велика мережа супермаркетів. Знаєте, споживачеві приємно думати, що продукти, які він купує, вирощені десь поруч, на місцевій грядці неподалік. Тут так і є. Причому товар продає себе сам. Якість фантастична. Наразі в тунелі ростуть 10 видів зелені та салатів. Більше того, ферма планує розширюватися. Вільної площі під землею вистачає. Коли ми винайняли це приміщення, ось який вигляд мав тунель. Перш ніж розмістити необхідний реманент і техніку, ми переобладнали тут усе. Оббили стіни, перефарбували підлогу. Згодом, щоб задовольнити вимоги покупців, почали збільшувати масштаби вирощування та винаймати нові площі. Стівен Дрінг переконаний, підземне сільське господарство у 100 разів дешевше, ніж наземне. Адже фермер контролює все сам і не залежить від мінливої британської погоди. Фахівці теж вважають, що через кліматичні зміни та перенаселення планети така підземна городина може забезпечити людство необхідними харчами. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».